Вітаю на годиннику 7:30 ранку. І ми розпочинаємо інформаційний день середи у студії Ірина Мочульська. Доброго ранку. На Львівщині ремонтують дві ділянки дороги Миколаїв, Городок, Кам'янка-Бузька, Біберка. Як повідомляють у прес-службі обласної служби автомобільних доріг, капітально ремонтують ділянки дороги між населеними пунктами Дроговиш і Велика Горожанка та Бучала і Крижова на перетині з автомобільною дорогою Львів-Самбір-Ужгород. А ще одну ділянку від перетину з дорогою Львів-Самбір-Ужгород до населеного пункту Черлянське передмістя. Її ремонтують у межах реконструкції. Там поширюють проїзну частину та посилять основу. Також передбачено улаштування з'їздів, тротуарів, зупинок громадського транспорту, дощової каналізації тощо. Водіїв просять звертати увагу на встановлені тимчасові дорожні знаки на ділянках, де ведуться ремонтні роботи. А впродовж 4 днів буде перекрито для руху транспорту частину вулиці Сахарова. Як повідомили у департаменті житлового господарства та інфраструктури Львівської мерії, з 7 ранку сьогодні і до вечора 24 серпня буде перекрита для руху транспорту частина Сахарова на ділянці від вулиці Нечуя Левицького до вулиці Горбачевського. Там проводитимуть ремонтні роботи. А у Брюховичах тривають дводенні змагання із пожежно-прикладного спорту. Вони відбуваються на базі спортивного комплексу обласного управління Державної служби із надзвичайних ситуацій. Команди Львівщини змагаються у 5 видах спорту. Яких саме, дивіться далі. Учасники змагань тренуються. За кілька хвилин вони підійматимуться у вікно 4-го поверху навчальної вежі. Біг 30 метрів та підйом зі штурмовою драбиною у вікно 4-го поверху учасники змагань долають менше, ніж за півхвилини. На цьому етапі у кожного дві спроби. Тут важлива кожна секунда. Виходить мені краще тут, не знаю чому. Скоро тут біжу. Висуваю драбину, скоріше підвішую. Практично в роботі такі маневри не використовують, але цей спорт, кажуть рятувальники, добрий для тренування. Воно все пригодиться, кожного року покращує наші ці результати. Хоча ці драбини зараз дедалі менше використовуються на пожежі, але воно нам все знадобиться в нашій роботі. Цього року в обласних змаганнях з пожежно-прикладного спорту беруть участь майже 300 рятувальників. Заступник головного судді змагань Ігор Ущапівський розповідає, що важливо знати та вміти. Береться до уваги і час, і вправність. Тому що якщо на етапі є якісь помилки, то вправа не буде зарахована виконаною. Тобто учасник повинен пройти і правильно, і швидко. Команди, які займуть на цих змаганнях перші місця, отримують грошові винагороди. Оксана Цихоляс, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львів. І на завершення випуску про погоду. Сьогодні на Львівщині синоптики прогнозують ясну погоду без істотних опадів. Температура повітря в день коливатиметься від 20 до 28 градусів тепла. І це всі новини на цю мить. Далі в ефірі «Добрий ранок». Мої колеги підготували для вас багато цікавого, тож залишайтеся з нами.